Це ветеринар Оксана Бурлакова. Щоденно у своїй практиці вона стикається з результатом неправильного лікування або нелікування тварин. Не просто виправляти помилки, які господарі роблять через незнання, а страждають від цього тварини. У цій передачі будуть спростовані найбільш розповсюджені міфи про здоров'я тварин. А поради ветеринара допоможуть зробити життя домашніх улюбленців та їх господарів щасливим. Вітаю, глядачі, вітаю Оксану. Вітаю. Сьогодні у нас дуже цікава передача. Ми будемо задавати найгостріші запитання ветеринару. Чи можна собаку все життя тримати на ланцюгу? Чи варто віддавати тварині недоїдки зі столу? Брати чотирилапого друга з собою на ялинку чи краще залишити вдома? Запитань, відповіді на які здаються очевидними, дуже багато. Але поговорити про це все ж варто, оскільки прикрі і безглузді ситуації трапляються. А ще у цьому випуску кіт-бубчик навчить вас робити ін'єкції тваринам і приміряє дещо цікаве. Перше запитання з розряду «Міф чи правда?». Багато хто лікує тварин горілкою. Іноді дають для профілактики, особливо це стосується собак. Чи можна горілку використовувати як ліки? Ні, ні в якому разі не потрібно горілку використовувати як ліки, тому що ви додатково викликаєте досить сильне отруєння етанолом у тварини. Багато хто вважає, що мокрий ніс може бути показником здоров'я кота чи собаки. У вашій групі я читала пост про те, що це не зовсім так. Мокрий ніс не є показником здоров'я, тому що у здорової собаки може бути як мокрий ніс, так і сухий. Ми можемо спостерігати сухий ніс у нашої тварини, коли вона тільки що проснулася. Лучше використовувати термометр ректальний і заміряти температуру, яка повинна бути в нормі від 37,5 до 39 градусів. Ректально це... В попу. І малі, і великі собаці? І малі, і великі собаці, так. Да. А коту? І коту також. Так, бубчик, ти слышав? Ректально. Як ти ставишся до того, що тварин собак використовують як охоронці, вони живуть у будці все життя на ціпку. Потрібно якось доглядати особливо за цими собаками? Ну, я ставлюся негативно до того, що собак держать на прив'язі усе життя. І вважаю, що великим собакам бажано найбільш краще життя – це в великих вольєрах. Але якщо іншого варіанту немає, то потрібно періодично відв'язувати тварину, щоб вона розім'яла кістки, побігала. Особливо це важливо в холодні періоди року. А що стосується недоїдків зі столу? Часто буває, що залишаються, наприклад, кістки курячі або риба. Чи можна це давати тваринам? Ну, по-перше, що категорично забороняється давати, це курячі кістки, бо вони можуть сильно пошкодити кишечник. Ми дуже часто в своїй практиці стикаємося з такими хворобами кишечнику в результаті травмування курячими кістками. Забороняється давати жарене, копчене, солене, також шоколад, ізюм, конфети. Забороняється давати також твердий сир, молоко, сало. А я ще чула, що чесник не можна давати. Також великої кількості, да, так, ні, не можна. Я читала, що ваша клініка надає послуги з чистки зубів собакам. Це для чого? Ну, за зубами, так як за вушами та за очами, потрібен догляд. Тому маленьким собакам карликових порід ми рекомендуємо проводити ультразвукову чистку десь один раз на півроку, один раз в рік обов'язково. Звичайним дворовим собакам це робити не потрібно. Якщо в них є така проблема, то потрібно робити. Але зазвичай вони досить рідко схильні до утворення зубного нальоту. Оксано, проведи нам, будь ласка, майстер-клас. Якщо тварині потрібно зробити укол,
Як це зробити? Ну, уколи бувають або підшкірні, або внутрішньом'язово. Якщо ми робимо, нам потрібно зробити підшкірний укол, ми просто відтягуємо в області холки шкуру і паралельно спині вводимо голку під шкіру і вводимо препарат. Якщо внутрішньом'язово, це область бедра у нас іде. Стегна, це область стегна, і вводимо перпендикулярно в м'яку частину стегна голку. Також і вводимо препарат. Можна самому це робити? Так, якщо є, немає страху і є якісь мінімальні навики, да, це можна робити самому. Собаці так само? Собаці так само, да. Якщо власникам потрібно привести свою тварину до ветеринара, але вони підозрюють, що це може погано закінчитись, як для них, так і для ветеринара. Ну, якщо тварина агресивна, що робити? Ну, по-перше, котам бажано перед прийомом підрізати кігті, а собакам, якщо вона агресивна, приводити їх в намордниках. Підрізати кігті самому, брати ножиці і різати, да? Кігті? Так, так, так. З якими тваринами простіше домовитись? Ну, на мою думку, з собакою можна завжди договоритися. Чи тому, що я відношу себе до собачників, бо є люди, які діляться на кошатників, а є люди, які на собачників діляться. Хоч у мене вдома також є кіцька, але якось мені легше зрозуміти собаку, чим кота. З котами все набагато важче. Вони, по ним не, дуже часто неможливо зрозуміти, чи вони хвилюються, чи як погано. Зараз. Ну так, да, он до бубчик щось хоче, а що він хоче, непонятно. Тому мені легше працювати з собаками, навіть з великими чи дуже агресивними. Це не тільки моя думка, а й думка більшості моїх колег. Я бачу, в тебе така штука є. Ну так, да, це намордники. Це намордники для котів, ми такі використовуємо, смішні. Є намордники фірмові, але вони дуже незручні. А оці ми робимо з пластикових бутилок в самий раз. Бубчик в шоці. Наближаються новорічні свята. У твоїй практиці це зазвичай гаряча пора? З якими проблемами стикаються власники тварин? Ну, досить багато звернень в період Нового року та новорічних праздників з отруєннями в результаті поїдання тваринами жирних страв. Це холодці, олів'є, сало. Також дуже багато захворювань кишечнику загострюється, непрохідність виникає в результаті поїдання великої кількості кісток. Оперуємо і дуже багато тварин, тому потрібно дуже обережно до цього ставитись. Також Новий рік несе загрозу тваринам, які маленькі, або коти, цуценятам, кошенятам і дорослі коти, вони досить часто люблять гратися з новорічними прикрасами. Вони їх поїдають, і це також призводить до кишечної непрохідності, і тварини можуть знаходитися в дуже важкому стані. Тому потрібно пильнувати за твариною, щоб вона ніде нічого не потягнула та не з'їла. Ще велика проблема – це собаки, які дуже чутливі до звуків. І хлопушки, петарди, салюти їх дуже лякають. В деяких випадках навіть у мене моя власна собака – з переляку просто зірвалася з поводка і втекла. Дуже довго ми її шукали. Тому потрібно менше, да, старатися менше гуляти в тих місцях і в ті періоди, коли досить поширені, да, тобто випадки, де взривають петарди, салюти, тому що або тварина може загубитися, або в деяких випадках цей сильний страх може призвести до загострення чи виникнення якихось серцевих проблем. Оксана, дякую тобі за відповіді. Сподіваюсь, вони допоможуть нашим глядачам і тваринам, і новорічні свята пройдуть вдало. На сьогодні все. До нових зустрічей. Здоров'я вам та вашим улюбленцям.
Коростені діє дві зоозахисні організації, які опікуються тваринами, що потрапили в біду або не в змозі жити на вулиці самостійно. Це притулок для собак «Твій друг» та організація «Хатіко». Тут ви можете знайти нового друга, допомогти волонтерам доглянути за тваринами, пожертвувати старі речі, завжди необхідні посуд та старий одяг. Особливо вдячними тварини будуть за крупи та ласощі. Утриманці притулків – старі, хворі собаки, ті, що потрапили в біду, але їм допомогли волонтери, собаки, від яких позбулись господарі – цуценята. І волонтери, і тварини завжди раді допомозі і новим друзям. Контакти організації ви бачите на екрані.